Я звертаюсь до всіх земляків по ту сторону лінії розмежування. Ми – єдина родина, єдиний народ – українці. Я народився в Луганську, там отримав професію, одружився, там народилися мої діти, жили мої друзі. Я знаю там багато розумних людей. У нас спільне минуле і проблеми однакові. Спільна мета – мир та єдність на нашій рідній Луганщині. Ми любимо свою батьківщину і своє майбутнє бачимо лише разом. Ми прагнемо миру. Ми всі українці. Ми будемо разом.